після закінчення першої домашньої гри ми зробили вихідний хлопцям, що відновилися, бо поле було дуже складне, тяжке, бачили в'язки. Треба було відновити команду, зробили висновки після гри і почали планомірно підготуватися до гри, до виїзду з командою Лічиві з 2 Маріуполя. Ми працюємо в одноразовому режимі кожен день. Є проблема з погодою, і воно трошки суттєво дає нам на підготовку, тому що ми їздимо, стараємося шукати поля біля міста Івано-Франківська і по селам, де проводимо тренування. Сьогодні у нас було тренування у парку, бо погода не дозволила вийти на футбольні поля. В цілому підготовка йде нормально. Одна проблема у нас – це дуже довга дорога. Маріуполь дуже далеко знаходиться від нас, і проходиться так, що ми будемо їхати поїздом дві ночі і один день. І ми приїжджаємо в день ігри, зразу на ігру. Ну, одне переживання – це, щоб хлопці відновилися від цієї дороги, бо ще раз кажу, що дуже складна дорога. А так, у нас майже проблем немає. Є дві проблеми – це француз Василь, який отримав червону карточку, не буде іграти цю ігру, і Оринчак Богдан. В понеділок йому мають зробити операцію на пахові кольця. Це дві такі у нас суттєві, можна сказати, втрати. А так, в цілому, команда вся здорова і готова дати бій в Маріуполі. Туди ми хочемо їхати за перемогою. І ми будемо налаштовувати наших хлопців, що треба нам виграти. Тому що ми пам'ятаємо наш перший матч з Маріуполем вдома, коли було відкриття чемпіонату. Ми проіграли 0-1 і повинні там взяти реванш.